З нагоди Дня захисника України в Івано-Франківському обласному музично-драматичному театрі відбулися урочистості, які зібрали вояків АТО і їхні родини, ветеранів братства ОУН-УПА Карпатського краю, громадських діячів, духовенство, представників влади, науковців, студентів і всіх небайдужих до долі України людей. Сьогоднішні захисники України отримали високі нагороди державного і обласного рівнів. З привітальним словом до присутніх звернулися голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук та голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук. Сьогодні, 14 жовтня, Україна вперше відзначає День захисника. Ініціатором цього виступив президент України Петро Олексійович Порошенко, який минулого року закликав громадськість відмовитися від святкувань за військово-історичним календарем чужої країни, країни-агресора. Продовжуючи традиції українського козацтва та героїв визвольних змагань, наші хлопці захищають сьогодні територіальну цілісність нашої держави, відстоюють її суверенітет, незалежність, демонструючи силу нескорених та волю до перемоги. Сьогодні особливе свято. Вперше ми святкуємо Покрову як загальнодержавне свято. Вперше це вихідний день. Вперше ми вітаємо наших героїв, присутніх тут. Вперше ми в цей день згадуємо полеглих героїв. На жаль, ми маємо багато полеглих, десятки полеглих. Майже сотня полеглих з нашої області, можливо, більше, не дай Боже, щоб воно було, але не все ще відомо. Шкода загиблих друзів. І вічна їм пам'ять загиблим. Слава живим, ті, що вижили на цій страшній, гібридній і поганій війні Росії проти України. Слава їм. І я сподіваюся, що наша держава ще все-таки повернеться так, як треба, і тим місцем, яким треба, тобто лицем до цих воїнів, і зробить все, щоб вони мали достойне майбутнє.